Два суди та майже півсотні шкіл. У вівторок, 18 січня, столицю накрила хвиля повідомлень про мінування. Зокрема, про отримані листи з погрозами відзвітували у Київському окружному та апеляційному судах. І якщо наразі достеменно невідомо, які саме повідомлення отримали у канцеляріях цих установ, то текст, адресований керівникам 46 київських шкіл, наші знімальні групи зачитали у одному з нібито замінованих навчальних закладів на столичному Подолі. У повідомленні сказано, що заміновано також не лише ця школа, а ще близько 30 столичних шкіл. Власне, мінувальник, так би мовити, повідомив, що якщо Служба безпеки України або Національна поліція до 12-ї години не дасть йому 10 мільйонів гривень, то він, власне, підірве ці навчальні заклади. Також пояснив, власне, свої дії, сказав, що кілька років тому його брата засудили на довічне ув'язнення і тим самим поламали йому життя. І каже, що в суді не розглядали навіть, і каже, що провини брата не було доведено. І, власне, через це він хоче підірвати низку шкіл, каже, що йому зовсім не шкода ні дітей, ні людей, а хоче, щоб масово відчули його біль. Після такого сповненого драматизму листа кожен з директорів шкіл провів уже буденну не тільки для столичних, а й для шкіл у інших регіонах процедуру. Тут же я повідомила завучу, щоб вона провела евакуацію дітей і вчителів. Повідомили батькам, позвонили в 102 і повідомили управління освіти Шевченківського району. Діти за 3 хвилини, вони навіть не зрозуміли, вони думали, що це пробна евакуація, тому що ми дійсно такі проводимо часто. Я якраз перед вами говорю, що діти зібралися за 3 хвилини, всі пішли. Так само вчинили діти іще у більш ніж 40 десятках столичних шкіл, розташованих у різних районах Києва. Цим же ранком стало відомо, що зірвалися уроки і для криворізьких учнів. Тамтешнє керівництво середніх загальноосвітніх закладів також отримали на пошту листи з погрозами. Щоправда, уже зовсім іншого характеру. Текст листа Мінера оприлюднили у одному з місцевих телеграм-каналів. Я шпигун російської розвідки офіційно заявляю, що замінував усі навчальні заклади міста Кривий Ріг. Вибух відбудеться протягом 3 годин, або чекаю на карту 50 тисяч гривень. Загинуть тисячі дітей. Вирішувати вам. Втім, серед рішень однозначними стали рішення керівництва шкіл про евакуацію усіх, хто знаходився всередині будівель. І хоч в СБУ заспокоюють українців та пояснюють найбільш імовірні причини хвилі псевдомінувань, яка продовжує котитися країною, ризикувати життями сотень дітей та працівників навчальних закладів керівництво не погоджується. А ось, власне, яке пояснення кілька днів тому опублікували на сайті СБУ та на сторінках відомства у соцмережах. Ці повідомлення не підтверджуються на практиці, а мають на меті створити напругу і панічні настрої в суспільстві. Звертаємо увагу, повідомлення про псевдомінування – поширений інструмент в умовах гібридної агресії, котру Російська Федерація веде проти України. За таких умов вкрай важко, аби українське суспільство чітко це усвідомлювало. Через такий шлях усвідомлення за рахунок масових псевдомінувань пройшли жителі, зокрема, у Києві, Харкові, Кривому Розі та Черкасах. Нагадаємо, через повідомлення, що надходять останніми днями у різні структури міст, тимчасово закривалися кілька центральних станцій Київського та Харківського метрополітену. А напередодні у Черкасах склалася ідентична столичні ситуація. Там повідомили про замінування усіх шкіл міста. У поліції ж наразі продовжують відкривати кримінальні провадження через такі жарти. Та, власне, не припиняють пошуки самих псевдомінерів.